Сьогодні вівторок, 23 жовтня. В ефірі підсумковий випуск новин. В студії працює Катерина Домс. І у випуску на вас чекає наступне. Теплопостачання із запізненням. Міський голова не затвердив проекти переможців бюджету участі та ціни на проїзд у приміських маршрутках. Про це та інше далі більш детально. Ціни на проїзд у приміських маршрутках ростуть останніми тижнями. Доїхати з Житомира до прилеглих сіл коштує на 2-5 гривень дорожче. Чи всі перевізники подали обґрунтування нових тарифів та з чим пов'язані нові ціни у наступному сюжеті? Ціни на деякі приміські маршрути Житомира дорожчають впродовж останніх 2 тижнів. Пасажири, які зазвичай їздять із прилеглих сіл до обласного центру, кажуть, ціни збільшилися на 2-5 гривень. Їду на Свидю. От, наприклад, беремо цю до 43. Ой, 45 гривень, а нам повинно 43 бути в село. Але нам 40 дають. Солярка дорога, бензинка дорога. Мені по веребену. Ну, 2 гривні туди, 2 туди. В Крилівку їхали за 35, тепер за 43 треба їхати. Забагато. Багато комусь жир, мабуть, десь запливе трохи. Да, їдемо ми все до Деницького, 21 гривня. Це дорого, звісно. 18 було. До нас ми ще далі за Студеницю 24 гривні зараз платять. Діти їздять, то так платять. Я мало їжджу і безплатно їжджу. У нас це дає нам проїзд платить. Ну, ця я, ну, об'єднана ця є. Водій маршрутки до Левкова каже, все залежить від ціни палива. Ну, скільки там? В зависимості від кілометража. На Левків, наприклад, 2-3 гривні. Невелика по зрівнянню з тим, яке горюче, то нормально. А якби горюче не дорожчало, то і проїзд не дорожче. Понятно все. Заступник керівника станції говорити на камеру відмовився. Розповідає, АЗС закидають за великі ціни на паливо. Облдержадміністрація цін на проїзд не регулює, каже начальник управління дорожнього будівництва та інфраструктури. Перевізники, ті, які подали обґрунтування, це не всі подавали, не всі підвищили вартість приїзду. В структурі собівартості питома вага палива – це порядка, в залежності від того, який маршрут, це від 40 і до 60% становить саме питома вага палива в ціні тарифу. Підвищились ціни на паливно-мастильні матеріали, виросла мінімальна заробітна плата. На даний час ситуація значно збільшилась ціна на газ, метан, це майже 25% вартість становила 15 гривень в середньому, на сьогоднішній день до 20 гривень ціна на паливо. По тих перевізниках, які надали розрахунки, один пасажирокілометр коштує від 63 до 75 копійок з урахуванням ПДВ. Є такі перевізники, які працюють по 63 копійки за один пасажирокілометр. Десь хтось по 68 копійок за один пасажир, хтось по 75. В залежності від того, які витрати несе він показує ті витрати, що він несе для обслуговування того маршруту. Різні суб'єкти господарювання працюють на різних системах оподаткування. Ті, хто на загальній системі, вони всі подали розрахунки, тому що вони купляють там по риночній ціні паливно, десь хтось фізичні особи-підприємці, вони можуть купляти десь паливо в якихось інших місцях. Ну, мені невідомо. Здорожчання на приміські маршрути можливі і надалі, адже не всі перевізники визначилися із тарифом і подали обґрунтування обласному управлінню транспорту. Ніна Томчук, Тетяна Белік, телеканал СК1. Депутати та керівництво обласного управління здоров'я незадоволені роботою швидкої допомоги. Під час депутатської комісії заслухали звіт про роботу Центру екстреної медичної допомоги та медицинних катастроф за останні 9 місяців. Головний лікар комунальної установи нарікає на недофінансування з обласного бюджету. Зараз за 9 місяців, на сьогоднішній день, у нас йде позитивна тенденція по кількості викликів. За 9 місяців 191 тисяча, такий самий період 2017 року 220, тобто фактично мінус 29 тисяч викликів. Тобто виїзд до хронічних хворих у нас зменшився, йде нормальний контроль, але одна із проблемних статей відносно, що ми просимо додаткові гроші на
на паливо. Ми на ремонт і на паливо обрахована цифра була 27 тисяч, на 2018 рік нам виділила держава 10 мільйонів. Тому у нас вже на двох сесіях було виділено гроші, і ми на цій сесії ми просимо гроші, щоб нам видали і на обслуговування автомобілів, автотранспорту, і на закупку паливно-мастильних матеріалів грошей. Я не задоволений, що повністю роботою Центр екстреної медичної допомоги. Ці кошти, які використані, ну вони могли бути не використані, тому що ці виклики повинні були обслуговувати сімейні лікарі. За місяць вийшло тільки по цих трьох районах в межах 30 тисяч. Якщо їх взяти на рік, то можете собі представити, це в межах є 300 тисяч гривень тільки по трьох районів. Коли поступає визов, люди викликають, були серце, втратили свідомість, є судове, ми не бачимо хворого. Ми спочатку їдемо, потім ставимо діагноз. Він почне по діагнозу, а ми почнемо по скаргу. І не поїхати ми не можемо. Представте, що ми відкинули цього хворого, і він вмер. Та не розказуйте дурницю, він нічого не вмер, бо сімейний лікар є для цього. Що вмер? Якщо потрібно, сімейний лікар визвав. Запланувати виклик, запланувати хворобу і запланувати, які затрати ми подаємо на нього, тут взагалі неможливо. Швидка не їде, не хоче мене вколоти, бо наш сімейний лікар десь вийшов. Таких викликів дуже багато і жалоб є. Сьогодні недофінансовані всі, і в нас всі будуть недофінансовані, і нам кожному закладу тут не буде вистачати ні на заробітну плату, ні на медикаменти. Власні заклади по медикаментозному забезпеченню 10-30%. Все остальне хворі купляють за свої, як кажуть, кошти. Міністерство охорони здоров'я видало наказ, де нам необхідно перенавчати фахівців екстреної медичної допомоги. В нас 18 областей дали свої пропозиції щодо перенавчання. Головний лікар сам собі вирішив без управління підготувати лист на заступника міністра охорони здоров'я, що в нас, оказується, нема кому готувати, перевчати фахівців з фельдшерів на парамедиків. Шановні, а для чого в нас аж цілий інститут? Перенавчення парамедиків поки неможливо, тому що Віктор Іванович не розібрався в цьому питанні. Тому що в нас нема викладачів, які будуть готувати на базі нашого медичного інституту парамедиків. Це повинні бути сертифіковані викладачі, яких, на жаль, в Україні порядка 10. Дуже обмежений бюджет для того, щоб забезпечити всі ті вимоги головних лікарів, які подають. Опалення у Житомирі мали б увімкнути 17 жовтня. Таке рішення погодили на виконавчому комітеті міської ради. Централізоване теплопостачання першочергово планували підключити лікувально-профілактичним установам, дошкільним, шкільним закладам та об'єктам соціальної сфери. Проте такого графіку не дотримались. Діти кілька днів навчались у приміщеннях за температури 12-16 градусів. Депутати вимагають звіт від керівника комунального підприємства «Житомир Теплокомуненерго» та директора департаменту освіти міста. З приводу початку опалювального сезону в навчальних закладах міста Житомира, з наявною в мене інформацією, у нас навчальні заклади, в принципі, і лікарні, у нас освіта, тому по освіті питання. В першу чергу, та дівчата у нас садочка, на сьогодні близько 20 садочків включено, і десь близько 10 шкіл. Процес продовжиться, буде включено. А коли було прийнято рішення на конкурс? 17-го числа. 17-го. Ми не включали опалення. Повідомили своєчасно відповідні інструкції, що ми готові наші заклади прийняти теплоносії. В суботу в неділю ми очікували, як нам спочатку обіцяли, що в суботу в неділю буде підключення. Воно не відбулося, наші теплоносії чи було. Від 12 до 16-17 градусів. Що не відповідає. Не відповідає санітарно-лічному. Перша рекомендація була заступити на черговій сесії. Так? На черговій сесії питання щодо опалювального сезону запуску. Міський голова не затвердив проекти переможці бюджету участі. Сергій Сухомлин анулював результати голосування. За проекти проголосували вдвічі більше житомирян, аніж у попередні роки, зазначив міський голова. Також Сергій Сухомлин заявив, що в голосуванні за цьогорічні проекти не було прозорості. Використовувався адмінресурс та маніпуляції. Бюджет участі – це про принципи і про готовність общества, гражданского общества, к честной, открытой игре. В этом бюджете участия мы не увидели, я лично не увидел чистоты. И многие принципы, которые заложены в бюджет участия, были нарушены.
Сейчас тяжело сказать, сколько голосов, 10% или 15% или 5% проголосовавших за бюджет участия были голоса благодаря админресурсу или там другим манипуляциям и так далее. Сейчас отделить на самом деле это сложно, и посчитать эти голоса сложно. Мы никогда не воспитаем гражданское общество при таком подходе. То есть бюджет участия, еще раз повторюсь, это не про деньги и не про проекты, это про принципы. В данном случае, я считаю, мое мнение, эти принципы были нарушены. Но если мы хотим все-таки ответственно относиться к гражданам своего города, ну, у меня другого решения нет, кроме как фактически наложить вето на этот бюджет участия. Про трудову міграцію молоді та про методи запобігання торгівлі людьми говорили у Житомирі викладачі та психологи під час тренінгу. Як вони діятимуть, аби допомогти підліткам уникнути неприємностей, коли ці покидають Україну заради легкого заробітку, у наступному матеріалі. Як запобігти трудовому рабству, як упередити нелегальні підзаробітки молоді за кордоном? Такі питання обговорювали в Житомирі викладачі профтехучилищ, психологи та ті, хто безпосередньо працює з підлітками, які вже потрапили в скруту. Що ще ми можемо використати з цих саме особливостей юнацького віку в роботі з ними? Цілеспрямованість. Вони бачать мету і вони йдуть до неї, шукають шлях, яким чином досягти. А чи всі бачать мету? Сподобалась справа, яку ми сьогодні проводили на початку нашого тренінгу сьогоднішнього. Угу. Коли ми самі в собі копались і вивчали свої можливості, можливо, тут теж треба звернути увагу, у них високий, української мови не знаю, високий рівень притязань, але можливостей своїх вони повинні порівняти оту свою мету якусь, яку вони там собі ставлять, чи свій там рівень, до якого вони хочуть досягти, і своїми можливостями. От гроші, ви писали гроші, а ми говоримо про те, що вони будуть їхати за кордон, можливо, що вони складають групу ризику. Треба дати їм можливість зрозуміти, що в Україні теж можна заробити, і що не обов'язково там їхати кудись за кордон для того, щоб заробляти ті самі кошти. Да? Тобто, що є можливість і тут. І от її треба знайти і їх зацікавити чимось. Дводенний тренінг у Житомирі та інших містах організувала міжнародна організація з міграції. До участі долучились представники ювенальної пробації та превенції. Викладачі з 8 професійно-технічних навчальних закладів із Любара, Малина, Коростеня, Овруч, Андрушівки та Житомира. Організовуємо даний раунд проєктів по всій Україні. Загалом Житомирська область – це частина, це одна з 11 областей, яких цього року ми реалізуємо дані проекти з підвищення обізнаності вразливого населення. Згідно дослідження МОМ, 51% всіх постраждалих, які звернулися за допомогою до нашої організації, 51% – це випускники професійно-технічних навчальних закладів, тому ми саме звертаємось до цього каналу комунікації з молоддю як шляху попередження в майбутнього потрапляння їх в небезпечну ситуацію за кордоном або в Україні, тому що торгівля людьми для того, щоб потрапити в таку ситуацію, не обов'язково кудись виїздити. На жаль, для Житомирщини ця проблема є надзвичайно актуальна, тому що молодь хоче бути забезпеченою сьогодні, не чекати завтрашнього дня. І, на жаль, вони бачать перспективу вирішення цих проблем. Найшвидше вони можуть вирішити ці проблеми, на їхню думку, це поїхати на заробітки за кордон. І, на жаль, ця думка може бути хибною, тому що сьогодні робітничі професії надзвичайно необхідні в Україні. І вони добре оплачувані, але міфи про те, що за кордоном можна заробити швидко і великі гроші, на жаль, роблять свою справу. Постійно потрібно щось нове, якась нова інформація, якісь нові форми роботи. Це будуть тренери з учнів і будуть працювати на рівні рівний рівному. Одна справа, коли я з висоти свого віку розповідаю, чи працюю з ними, а зовсім іншою роботою є робота учнів,
вона краще сприймається учнями, тобто їхніми колегами. Викладачі намагатимуться донести студентам, що робітничі професії дають прибуток і в Україні. В кожному з цих профтехучилищ підготують по 10 тренерів учнів, які на рівних правах роз'яснюватимуть своїм одноліткам про ризики трудової міграції та працевлаштування за кордоном. Ніна Томчук, Віталій Савін, телеканал СК1. Наші журналісти запитували житомирян, як вони ставляться до трудової міграції. Чи готові їхати працювати за кордон та чому? Відповіді – далі. Погано, тому що в Україні немає цієї роботи. Тому люди їдуть, щоб заробити на щось. Бажання якби є, але не поїдуть. Хоч треба тут щось робити, міняти в Україні. Ну це і непогано, якщо не на зовсім, на деякий період. А зовсім залишатися і працювати там, я негативно до цього відношуся. На даний час краще за кордоном, там просто вигідніше, щоб забезпечити себе в майбутньому. У мене дуже багато друзів працює за кордоном, але я там не хочу працювати. Я вважаю, що там ми ніхто, а тут є ми кимось. Для кожної людини є перспектива, якщо вона хоче щось робити, вона буде це робити. Поки я молодий, тим паче в моєму віці, то я думаю, що варто поїхати і спробувати. А так, в принципі, я в Україні, навіть в місті Житомирі, маю стабільну заробітну плату і нормальну роботу. Постійно жити і знімати житло, так як я вже тут 7-й рік, і студентом будучи, і будучи, працюючи вже, трохи важко. Якщо людина мріє про якийсь там автомобіль, там, як, наприклад, так як я мрію, наприклад, то я думаю, що краще заробити за кордоном. Бо в Україні таких коштів за такий час ми не заробимо. Там умови краще, там, це Європа. Ідете працювати за заробітну плату в 5 тисяч, а у нас зараз середня така. На що ви купите на ці гроші? Звичайно, нічого. Заплатите за квартиру, звичайно, і половина станеться. Яка половина? Менша частина залишиться на проживання. Тому молоді люди, у них перспективи немає, тому що вони хочуть жити нормально, хочуть працювати тут, в нашій країні. Ви бачите перспективу роботи? Не бачу, хочу. Я не хочу їхати за кордон. Але я хочу, щоб тут була зарплата нормальна. Працювати тут треба, країна без працівників не буде існувати. Знайомі виїжджають регулярно на кордон, за кордон, для того, щоб заробити якісь гроші, тому що тут немає змоги такої, як там. А для країни це є погано? Хотів би, але не працював. Зараз така країна, що краще. Там більше можливостей. Є багато прикладів, що люди заробляють гроші за кордоном і не дуже щасливі тим грошами, тому що вони взагалі туди поїхали. Працюємо багато, а платять не так, як хотілося би. Якщо людина там не може знайти тут себе реалізувати якось і просто треба там швидко підзаробити багато грошей, то можна поїхати, чому би і ні. Я, наприклад, ні. Мені це не потрібно. Понад місяць у бібліотеках міста житомиряни можуть не лише почитати книги, а й пограти у шахи. Шахові клуби створили в рамках проєкту бюджету участі, аби популяризувати інтелектуальну гру серед містян. Чи популярне таке дозвілля серед житомирян, дізнавались наші журналісти. 8-річний Кирил ходить до бібліотеки пограти в шахи. Хлопчик уже знає деякі ходи та стратегії і може навчити інших. Каже, головне – захопити центр. Нашим журналістам показав, як поставити мат турами. Я відрізав лінію. Якщо король сюди походить, буде шах. Але ж король може походити ось сюди. Так. Є така ловушка, ось така. Тобто я не можу походити сюди, але можу походити сюди ще? Так. А далі? Далі отак. І знову я можу втікти. А кош я заб'яжу. Так. І я втікаю сюди, і мені більше нікуди тікати. Правильно я розумію? І це матурами. Артемію лише 6, і він вже вчиться грати в шахи. Уже знає декотрі фігури. Розкажи, чого ти граєш в шахи? Тому що я не вмію. І потім вирішив грати? Так. А що ти вже навчився? Я вже так зрозумів, що це шалон, а оце там не заповник. А ще які фігурки ти знаєш? Фішка. Кавалєва. Кавалєва, я забув калош. Конь. Конь. А оце? Шалон.
Шахові клуби при бібліотеках діють півтора місяці. Прийти пограти в інтелектуальну гру може кожен охочий. Раз на тиждень з шахістами займаються тренери. У трьох міських бібліотеках відкрилися шахові клуби безкоштовні. Я була автором проєкту і зараз з 9 до 6 години в першій бібліотеці, в третій бібліотеці, в центральній бібліотеці, в абсолютно вільному доступі є шахи. Раз на тиждень там проходять безкоштовні заняття. Волонтери проводять. Іде звичайний розвиток, так? Вводять слоника, наприклад, вивели слона, вийшов фікс. Так? Яке поле атакує? F7. Так, всі бачать? Звичайно, якщо походити неправильно, ми отримуємо мат. Так? Так, як вам показував Денис Петрович. А як же тепер захиститись? Тут ось в п'ятницю на 4 години у нас проходить таке заняття, дітки приходять, цікавляться, тобто кожного разу все нові і нові дітки приходять. І ось, як ви бачите, грають, цікавляться, дивимось на дошці трошки, розповідаємо щось нове. Починали, то було там одна-дві дитини, потім там 3-4-5. І ось трошки більше вже сьогодні. Про шахові клуби в бібліотеках любителі цієї гри дізнаються від знайомих і друзів через соцмережі та з оголошень у самій читальні. Декоті відвідувачі беруться за шахи не вперше. Я ходжу півроку, я прийшла і вміла, мене навчив тато. Я ходжу, тому що мені подобається займатися шахами, і я люблю грати. Тренери впевнені, що у таких шахових клубах можна виховати чемпіонів. Волонтери, котрі займаються з дітьми в бібліотеках, запевняють, що роль шахів важко переоцінити. Бачу роками, як діти от дорослішають і реально виростають класні у нас. І, можливо, депутати з них будуть, і взагалі гарні люди. Шахи дуже сильно допомагають і в школі, і розвиватись, і етику виховують. З будь-якого шахового клубу при наполегливій праці дитини і тренера, особливо тренера, при наполегливій дуже праці можна виховати чемпіона. Прикладом яскравим є Роберт Фішер, чемпіон світу. Взагалі він починав з клубу, в якому були три гравці. Цього три гравці в шахі і став чемпіоном світу при своїй наполегливій праці. У бібліотеках Житомира шахові клуби діють у рамках проєкту бюджету участі «Інтелектуальна мережа». Працюють вони в Центральній міській бібліотеці за адресою вулиця Добровольчих батальйонів 3, у бібліотеці на Київській 36 та в читальні на Хлібній 29. Є різні заходи, котрі передбачені проєктом бюджету участі саме шахових клубів. Я думаю, що можна буде переїздити, якщо буде більше діток, наприклад, читальний зал, то у нас все мобільно, дошки, столи. Звичайно, коли приходить волонтер, діток більше. Якщо це кожного дня, їх може бути набагато менше, може приходити двоє діточок. Не тільки діти приходять і грають, можуть і дорослі, і старше покоління, і молодь приходити. Нині бібліотеки – це більше, ніж читальні. Тут влаштовують фотовиставки та презентації книг. Діє дитячий літній табір, бальний клуб та університет людей поважного віку. Світлана Самілик, Тетяна Беляк, Лада Швенко, телеканал СК1. Житомирська міська рада оголосила конкурс на зайняття посади головного лікаря комунальної установи «Центральна дитяча міська лікарня» імені Володимира Йосиповича Башика. Відповідне оголошення опубліковано на сайті муніципалітету. Документи для участі в конкурсі приймаються з 23 жовтня до 17 години 20 листопада в управлінні охорони здоров'я Житомирської міської ради. У зв'язку з переміщенням на Україну активного циклону протягом 24-25 жовтня на території Житомирської області очікуються складні погодні умови. Про це повідомляє Житомирський гідрометцентр. 24 жовтня – дощ, вітер північно-західний 7-12 метрів на секунду, пориви 15-20 метрів на секунду. Зниження температури вночі та вдень до 3-8 градусів тепла. 25 жовтня вночі дощ, подекуди з мокрим снігом, вітер північно-західний 7-12 метрів на секунду, пориви 15-20 метрів на секунду. Подальше зниження температури вночі до 0-5 градусів тепла, в день 3-8, вище 0, йдеться у повідомленні. На цьому випуск завершено. Всі сюжети та матеріали переглядайте на нашому сайті sk1.tv, на каналі в YouTube, а також у соціальних мережах. Щасти вам і до зустрічі на СК1.